Перш за все, які вакцини дозволені до застосування в Україні. Це Pfizer, це AstraZeneca, це CoronaVac. І зразу, я думаю, що ми цю презентацію розмістимо на нашому сайті Одеської міської ради, і зразу ми провели аналіз, які вакцини дозволені Всесвітньою організацією охорони здоров'я і Європейським агентством з лікарських засобів. По Європейському агентству це також Pfizer, AstraZeneca, Johnson і Moderna, і Всесвітня організація охорони здоров'я – Pfizer, AstraZeneca, Johnson, Moderna, Sinovac і CoronaVac. Тобто ті вакцини, які сьогодні застосовуються в нашій країні, вони признані Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Наказом Міністерства охорони здоров'я номер 3018 ще від 24 грудня 2020 року була затверджена дорожня карта з впровадження вакцинації від COVID-19 в нашій країні. Звичайно, до цього наказу вносяться зміни періодично, і з 24 лютого в Україні розпочалась вакцинальна кампанія. Людина вважається повністю вакциновою тільки після введення другої дози препарату, тобто по тим препаратам, по яким рекомендовано дві дози. Друга доза вакцини гарантована державою. Задаються питання по щепленню, скільки це коштує. Наголошую, що щеплення є добровільним та безкоштовним. Після другої дози вакцинації людина може отримати документ про вакцинацію міжнародного зразка. Інтервали між вакцинами, які сьогодні застосовуються в Україні. CoronaVac – 28 днів між першою і другою дозою, Pfizer BioNTech – 21 день і AstraZeneca – 12 тижнів. Саме про документи, які на сьогоднішній день є у нашій країні. Перше – це міжнародне свідоцтво про вакцинацію. Воно буде в паперовому форматі, один рік з можливістю продовження, і там вводяться дані про вакцинацію. Будь ласка, покажіть, як виглядає міжнародне свідоцтво. Сьогодні от такі свідоцтва вже наші центри первинної медико-санітарної допомоги видають тим, які отримали другу дозу після 14 днів. COVID-сертифікати, поверніться, будь ласка, до попереднього слайду. COVID-сертифікати або, як говорять, паспорт. Це можливо бути в електронному та в паперовому вигляді, матиме спеціальний QR-код і не лише відомості про вакцинацію, але і відомості про хворобу, про ПЦР-тести. Тобто цей документ на сьогоднішній час ще на рівні Міністерства охорони здоров'я обговорюється, і як він буде виглядати, ми ще не маємо. Як проходить фінансування вакцинальної кампанії? Перш за все, є в цьому році був введений спеціальний пакет Національної служби здоров'я України. Згідно з цим пакетом у нас 11 наших центрів первинної медико-санітарної допомоги уклали угоди з Національною службою України на загальну суму 12 688 тисяч. І станом на 11.06 вже отримали кошти 380 тисяч. В перший місяць роботи на одну мобільну бригаду НСЗУ виплачує 8 тисяч гривень. За першу дозу вакцини 25 гривень, і за кожну другу дозу введеної вакцини наші центри будуть отримувати 60 гривень. Як розпочалася вакцинальна кампанія в місті Одесі, правильно, вже вона йде, починаючи з лютого місяця. На сьогоднішній день мобільні бригади створені при центрах номер 2, номер 3, номер 4 і номер 28. І по всіх центрах первинної медико-санітарної допомоги працюють 11 тимчасових стаціонарних пунктів. Планується найближчим часом ще відкрити стаціонарні пункти по одному пункту в наших центрах первинної допомоги, другому, третьому, четвертому, 28-му та два пункти в сьомому центрі. Хочу звернути на рейтинг кількості щеплених від коронавірусу. Ми порівнюємо дані по регіону, тобто по області. Ну, наприклад, станом на 10.03.2021 року на першому місці була Тернопільська область, ми були на 20-му місці і Харківська на 24-му. Починаючи з 1 травня
2021 року. Ми тут не наводимо Луганську і Донецьку область, які на останніх місцях завжди, тому що там є об'єктивні причини. Серед інших областей наша область традиційно на останньому місці. Приводимо, наприклад, місто Київ. Ну, звичайно, місто Київ там... Є об'єктивні причини для таких результатів, але навіть Харківська область, яка була також поруч з нами, сьогодні вже на 18-му місці. Щотижнева динаміка щеплень по місту Одесі. Звичайно, за останні тижні динаміка у нас позитивна. Саме за минулий тиждень було провакциновано 5237 щеплень. Тобто це і ті, які отримали першу дозу, і ті, які отримали другу дозу. Якщо розглянути структуру, хто саме отримав щеплення, то це 26 тисяч щеплень, із яких основна – це громадські діячі, релігійні організації, інші фізичні особи. Соціальна сфера, сфера освіти – 7326 пацієнтів і працівники закладів охорони здоров'я – 5713. Якщо розглядати за видами вакцини, то, звичайно, більше половини – це було щеплення AstraZeneca. І розпочалась уже сьогодні вакцинація CoronaVac і Pfizer. Ми проводимо велику масову роз'яснювальну роботу. Департамент охорони здоров'я періодично дає свої публікації і на сайтах, і в засобах масової інформації. Даємо приклади, як можна записатись на вакцинацію. Це і через Дію, через смартфон, і через контакт-центр. З 29 травня в державі почали працювати центри масової вакцинації. Спочатку було відкрити такі центри лише в місті Київ, Львів та Одеса. В першу вакцинальну сесію було провакциновано 377 осіб. Минулої неділі були відкриті центри в трьох місцях. Це Фонтан Скай торговий центр Мегадом і середня школа номер 15. Тут ми показуємо, скільки було зайнято медичних працівників та волонтерів та інших. І зразу покажу, скільки провакциновано. 6 червня було провакциновано 1329 осіб. Працювали наші мобільні бригади і бригади з центрів номер 2, номер 3, номер 5. І вчора, 13 червня, працювали три бригади в центрах масової вакцинації, знову ж таки Фонтан, Скай, Мегадом, і замість школи номер 15 на селищі Котовського в торговому центрі «Сім'я». Центри 14, 4 і 5 працювало більше 139 осіб. Хочу сказати великі слова вдячності нашим громадським організаціям, безпосередньо приймала вчора участь наша благодійна організація «100% життя», наші волонтери, наші учні медичного училища. І вчора активну участь приймали наші педагоги, тому всім дуже вдячна. І крім того, наші центри, які нам люб'язно надають ті локації, які у нас вибрані, вони дуже зручні для пацієнтів, для мешканців міста, які приходять, і також зручні для того, щоб зробити маршрут пацієнта саме на вакцинацію. І провакциновано було вчора 1682 особи, і наводимо тут приклад, найбільше було в Мегадомі 856 осіб. Із відкритих джерел інформації, те, що вчора можна було на сайті взяти, тому що вакцинація проходить по різному графіку. У нас центри працювали з 9 до 17 години, в інших містах, можливо, з 10 до 16 години. Те, що було, я говорю, в відкритих джерелах по Київ, це навіть цифра, мабуть, не за неділю, а за суботу – 3 тисячі чоловік –
в Одесі 1682, во Львові 1590, Хмельницький 672, Харків 421. Вакцинальна кампанія буде продовжуватись. Наші плани на слідуючий тиждень, враховуючи, що у нас буде свято в неділю, ми на своєму штабі прийняли рішення, що вакцинальна сесія буде в понеділок. Три локації, ті, які і були, це Фонтан Скаймега дом і Сім'я торговий центр. І сьогодні обговорюємо питання з департаментом освіти з Оленою Валеріною. Будемо пропонувати такі пропозиції розглянути це наші спортивні зали в школах, мікрорайон Слободка, Большевік, Молдаванка, тому що щоб було зручно мешканцям саме цих мікрорайонів. Звичайно, там буде не такі великі бригади, як у нас в цих місцях були, але щоб було доступно для мешканців. Відносно другої дози, багато питань виникає у мешканців. Два варіанти. Ті, які проводили першу дозу щеплення в центрах або в стаціонарних наших пунктах, вони туди, їх туди і запрошують. І ті, які в таких центрах масової вакцинації, буде продовжена робота і надалі, і ми будемо запрошувати всі контактні телефони у нас. Є всіх, які провакцинували, будемо запрошувати на другу дозу. Дякую.